Сьогодні в Сартані ховають двох мирних жителів, які загинули під час недільного обстрілу. У лікарні Маріуполя і досі перебувають 5 поранених, серед яких 10-річна дівчинка. Вона залишилася без стопи. Стріляла зі сходу артилерією, забороненою мінськими домовленостями. Це вже визнала ОБСЄ. Офіційний звіт вже розміщений на сайті організації. У ньому йдеться, що спостерігачі дослідили 11 вирв від снарядів у Сартані і вважають, що вони з'явилися від розривів 122-мм та 152-мм артилерійських снарядів, які прилетіли зі сходу. Там проходить лінія дотику українських військових і бойовиків угруповання ДНР. Сьогодні спеціальна комісія ОБСЄ збиралась у Відні щодо ситуації в Україні та Сартані. З подробицями Наталія Фібріх. Спеціальне засідання ОБСЄ тривало сьогодні близько 2 годин, увесь захід за закритими для журналістів дверима. Після засідання голова спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Ертугрул Апакан розповідає про зустріч. Найбільше посла непокоїть безпекова ситуація зі спостерігачами на Донбасі. За останні 2 тижні ризики для місії різко виросли, каже посол. Спостерігачі потрапляли під прямі обстріли, а на початку серпня просто в центрі Донецька невідомі спалили декілька автомобілів ОБСЄ. Пріоритет для місії – це безпека спостерігачів, а тому працювати під осколками і обстрілами спостерігачі не будуть. Ми і так розширили години патрулювання з рання до пізнього вечора, але вночі патрулювати небезпечніше, ніж вдень. Ми не можемо патрулювати під обстрілами, це ж зрозуміло. У нас цивільна місія, і ми вже виконуємо миротворчі функції. Наші спостерігачі сміливо і мужньо виконують свої обов'язки там, де це можливо. Більшість інцидентів проти спостерігачів ОБСЄ відбувається на окупованих територіях, каже Апакан. Однак попри тиск залишати Донецьк місія не збирається. Посол рішуче відкидає закиди про те, що місія, яка, власне, мала бути вухами і очима, на місці подекуди буває сліпою і глухою. На питання, чому після атаки на Сартану спостерігачі ОБСЄ приїхали на місце події багато годин після обстрілу, посол відповідає. Ні, ми приїхали туди, як тільки змогли, і перебуваємо від місця події так близько, як тільки це можливо. Ми не тікаємо, ми ніколи не прибуваємо запізно, бо ми постійно там. ОБСЄ знову фіксує посилення боїв на Донбасі, особливо вибухонебезпечною називають ситуацію в Донецьку та на околицях, у Горлівці, а також на півночі і сході від Маріуполя. Посол Апакан сподівається, що на наступних зустрічах робочих груп у Мінську вдасться домовитися про відведення більшої кількості важкого озброєння від лінії дотику. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Відня, Спецкор 2+2.